Червоних зон більше. Як виглядає локдаун нової моделі в Україні? США готуються на випадок ядерного удару з боку РФ. На Аляску перекинуто додаткові підрозділи ВПС. Різдвяний дефіцит. Давно забуте поняття може повернутися у Британію. Чому? Розкажемо у випуску. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна опинилася на третьому місці у світі і на другому у Європі за добовою смертністю від COVID-19. Про це свідчить рейтинг, опублікований довідковим сервісом «Worldometer». Лише за минулу добу в Україні зафіксовано 14 634 нових випадки коронавірусу. Померли 330 людей, одужали майже 5 тисяч. Найбільше інфікувань на Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. У червоній зоні нині перебувають Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська, Сумська та Херсонська області. І завтра до них доєднаються ще дві – Рівненська та Миколаївська. Столиця теж почервоніє. Про це ще напередодні вихідних заявив київський міський голова Віталій Кличко. І нагадаю, що в червоній зоні під забороною робота кафе, ресторанів, кінотеатрів, ринків, ТРЦ, фітнес-центрів. Масові заходи, окрім матчів командних ігрових видів спорту, без глядачів. Закриються заклади освіти, окрім дитячих садків та підготовчих молодших класів шкіл. Натомість обмеження не поширюються на продовольчі магазини, аптеки, АЗС, банки, ветеринарні магазини і на заклади, в яких 100% працівників та відвідувачів повністю щеплені проти COVID-19. Уже тиждень за правилами червоної зони живе Дніпро. Тутешні лікарні переповнені і формально в місті діють жорсткі протиепідемічні обмеження. Ну а поки одні цих правил дотримуються, зазнаючи збитків, інші використовують ситуацію, аби отримати прибутки. Лише за кілька годин понеділка в стаціонар інфекційної лікарні Дніпра перевезли 30 пацієнтів. Головний лікар медзакладу констатує, кількість госпіталізацій збільшилась у рази. На сьогодні ліжка заповнені на 95%. Більшість пацієнтів потребують кисневої терапії. Для того, щоб ви могли порівняти, літом було буквально 30-35% таких пацієнтів, які вимагали кисневої терапії. За добу витрачалося від початку, це було 800 кілограмів жидкого кисню, потім все це була тонна, зараз це тонна 200, тонна 300. Із понад 230 пацієнтів лише 13 мають щеплення. У Дніпрі темпи вакцинації зросли тільки після того, як у місті запровадили жорсткий карантин. Нині імунізацію пройшли понад 500 000 жителів. І для них, до слова, карантин не такий суровий. Діє низка послаблень. Приміром, проїзд до інших областей. Київ. Скажіть, чи є у вас? Да, є, все є. За тиждень роботи за новими карантинними правилами перевезення. Кількість пасажирів зменшилася на 75%. Водії в розпачі. Скоро возити буде нікого і нікому. Перестали працювати в нормальному режимі. Графіки зриваються. Я так думаю, ми їздимо, звісно, але це все дорого стоїть для нас. Пані Наталія на автовокзалі перевіряє наявність сертифікатів. Розповідає, часто доводиться вгамовувати пасажирів, які їх не мають. Тяжело в тому, що люди починають нервничати сильно, йде паніка у людей. Треба добиратися, вони не можуть. Ну, із-за цього тяжело, морально тяжело. Перевізники ж на майже 70% зменшили кількість рейсів. Суттєво скорочено і кількість відправлень, і рухомий склад переведено з, наприклад, великого або середнього на малий. Тобто там, де їхало, наприклад, 3 чи 4 рази на день, наприклад, їхали великі автобуси, зараз їдуть спринтери і їдуть максимум 2 на день, а то й 1 відправлення. Та є й ті, хто скористався ситуацією, аби заробити. Це перевізники нелегали. Офіційні перевізники не мають можливості робити відправлення без ковід-сертифікатів або ПЛР-тестів і спокійно возять мікроавтобусами і між містами, і між обласними центрами, і між містами в рамках 2 областей, наприклад. У проспілці перевізників розповідають, варто поліції спіймати одного нелегала, як на його місце виїжджає інший. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини телеканал «Інтер», Дніпро.
Мобільний шпиталь для хворих на ковід відкриється на Херсонщині. Сьогодні вночі обладнання в регіон доправили надзвичайники. Шпиталь розрахований на 120 місць. Він матиме 35 спеціально обладнаних модулів, більшість із яких для інтенсивної терапії. Заклад працюватиме на території Каховської центральної міської лікарні. Ідемо далі. 4 ворожі атаки зафіксовано на Донбасі протягом минулої доби. Поблизу Кам'янки противник відкривав вогонь із мінометів 120-го калібру. Неподалік Світлодарська здійснив обстріли з автоматичних станкових гранатометів, а в напрямку Травневого вів вогонь із протитанкових гранатометів. Українські солдати відкривали вогонь у відповідь. США перекидають винищувачі на Аляску на випадок ядерної атаки з боку РФ. Таке повідомив журнал Forbes. За інформацією видання, військово-повітряні сили США розосереджують літаки на невеликих аеродромах. Так, 2 F-16 перекинули на авіабазу «Іриксон» на острові Шем'я, розташованому за 200 кілометрів від кордону з РФ. І напередодні 14 країн-членів НАТО розпочали військові навчання «Стійкий полудень», щоб відпрацювати дії армії в разу початку ядерної війни. Україна отримала від Євросоюзу 600 мільйонів євро фінансової допомоги. У межах програми ЄС, спрямованої на економічне відновлення країн, які постраждали під час пандемії коронавірусу. Перший транш на 600 мільйонів євро Брюссель надав Києву у грудні минулого року. Передання другого мав погодити Міжнародний валютний фонд. Віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровський заявив, що Україна доклала, цитую, «суттєвих зусиль задля виконання умов отримання мікрофінансової допомоги та досягла задовільного прогресу у співпраці з МВФ». Ну, а докладніше про економічні новини далі Оксана Тупальська. Уряд оголосив конкурс на посади членів наглядової ради НАК «Нафтогаз України». Як повідомили у Мінекономіки, кандидати на 4 крісла мають подати документи до 6 грудня. Серед вимог – 10-річний стаж роботи на керівних посадах у міжнародних компаніях, вища освіта у галузі нафтової інженерії, економіки, фінансів або міжнародного права, а також досвід залучення капіталу на міжнародних ринках. Представникам наглядової ради «Нафтогазу» обіцяють зарплату, розмір якої перед бачено міжнародними стандартами, якими саме не уточнюється. В Україні зросте загальний прожитковий мінімум на 99 гривень. Про це повідомила міністр соцполітики Марина Лазебна. Якщо з липня цього року прожитковий мінімум становив 2294 гривні, то з грудня буде 2393 гривні. Суму нарахувань змінили завдяки новій методології підрахунків, зазначає очільниця відомства. Тепер до прожиткового мінімуму не будуть прив'язані розміри штрафів та інших нарахувань, а лише мінімальна зарплата і пенсія громадян. В Україні може початися виробництво зеленого із використанням відновлюваних джерел енергії і рожевого водню на базі атомної енергетики. Про це стало відомо після робочої зустрічі міністра енергетики Юлії Підкоморної та консула посольства Австралії в Україні Роберта Кертіса. Підкоморна зазначила, що у Міненерго працює міжвідомча група, яка навесні 2022 року планує презентувати стратегію розвитку водневої енергетики в Україні до 2030 року. У Києві продаватимуть паркувальні місця на аукціонах. Як повідомив заступник голови КМДА Костянтин Усов, вартість ділянок для парковки встановлять залежно від району, де вони розташовані. Зокрема, у першій зоні, центр столиці, вартість становитиме від 8,5 тисяч гривень за машиномісце на місяць. У другій зоні, прилеглих до центру вулицях, від 4,5 тисяч гривень. У третій, спальних районах, дешевше зазначеної вартості. Заступник голови КМДА наголосив, що кількість заброньованих парковок не перевищуватиме 40% усіх місць для автівок у столиці. Взяти участь у аукціоні зможуть як приватні власники авто, так і представники бізнесу. Нині вартість години паркування у столиці коливається від 5 до 35 гривень. Оксана Тупальська, новини, телеканал Інтер.
Німеччина посилює контроль на польському кордоні через наплив мігрантів з Білорусі. Наразі на пунктах пропуску працюють 800 поліцейських і за необхідності їхню кількість збільшать, заявив міністр внутрішніх справ Німеччини Хорст Зеєгофер. За його словами, до районів, що межують із Польщею, додатково спорядили 8 підрозділів поліції, адже лише від серпня в країну через польський кордон незаконно потрапили понад 6 тисяч мігрантів. Нелегали проникають на територію ЄС через Білорусь. Більшість з них – це вихідці з Іраку, Сирії, Ємену та Ірану. Попри зростання кількості хворих на коронавірус, Німеччина збирається скасовувати надзвичайний епідемічний стан. А от у сусідній Австрії вже готуються до нового локдауну. Щоправда, стосуватиметься він лише невакцинованих. Як європейські країни планують пережити чергову хвилю пандемії, розкаже Тетяна Логунова. Більше ніж 6 тисяч нових хворих у вихідні дні, понад 10 тисяч у робочі. У Німеччині знову пішла вгору крива заражень коронавірусом. Утім, запроваджувати локдаун уряд не планує. Навпаки, німецький міністр охорони здоров'я пропонує скасувати надзвичайний епідемічний стан, у якому країна жила півтора року. Зробити це планують уже всередині листопада. І раніше було зрозуміло, що цієї осені і зими ми ще будемо обережними, але завдяки успішній кампанії з вакцинації ми нарешті можемо скасувати надзвичайний стан і жити, дотримуючись базових правил безпеки. Логіка міністра така. У Німеччині повністю вакциновані більше ніж 65% усього населення. І немає жодної причини і правового підґрунтя обмежувати права цих людей. Обмеження для людей, які зробили щеплення або нещодавно перехворіли, не потрібні. У цих людей є необхідний захист, принаймні, допоки не з'явиться новий штам ковіду. Жити звичним життям зможуть і німці, які не хворіли і не вакцинувалися. Але щоб сходити, наприклад, у ресторан чи до перукаря, їм потрібно буде показати свіжий тест на коронавірус, зроблений власним коштом. Погіршується епідемічна ситуація і в сусідній Австрії. Тамтешній уряд, на відміну від німецького, вже попередив про ймовірний локдаун. Утім, буде він вибірковим. Обмеження запровадять тільки для невакцинованих. Стратегію на осінь та зиму озвучив новий канцлер Австрії. Олександр Шаленберг повідомив, щойно зросте кількість хворих на ковід у відділеннях інтенсивної терапії, невакцинованих жителів країни відправлять на локдаун. Їм буде дозволено виходити з дому лише в разі нагальної потреби. А от людей, які зробили щеплення або перехворіли, обмеження не зачеплять. Наразі в Австрії повністю вакциновані 62% населення. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Респіратори в закритих приміщеннях відтепер обов'язкові у Чехії. Громадяни муситимуть носити спецмаски на робочих місцях. Виняток лише для тих, хто перебуває в офісі один або дотримується дистанції 1,5 метра від колег. Також респіратори необхідні на всіх масових заходах у громадському транспорті та в магазинах. Напередодні через погіршення ситуації чеський уряд вирішив вимагати ковід-сертифікати у відвідувачів ресторанів. Нове правило почне діяти уже з 1 листопада. У чверті інфікованих ковідом погіршується пам'ять, а кожен шостий має проблеми з мовленням. Такі висновки зробили науковці з медичної школи ІКАН при нью-йоркському шпиталі Маунт-Сінай. Експерти проаналізували дані про понад 700 пацієнтів, які хворіли на коронавірус. Для них провели психологічні тести та з'ясували, що у 18% інфікованих з'явилися проблеми зі швидкістю обробки інформації. У 15% – з мовленням, у 24% – із пам'яттю. На думку вчених, такі результати вказують на часті когнітивні порушення навіть у тих, хто перехворів на коронавірус кілька місяців тому. Велика Британія готується до дефіцитних різдвяних свят. Курятини, індичатини, свинини та навіть іграшок на подарунки вистачить не всім. Що відбувається в країні та чому продукція не доходить до споживачів, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Запечена індичка – це головна страва британського різдвяного столу. І в теорії цих птахів цілком вистачить, щоб нагодувати всю країну. От тільки на практиці не всі індики з цієї ферми помандрують на святкові застілля. Їх просто нікому заготовляти, пакувати й доправляти. Пандемія і Брекзит завдали удару майже одночасно, і наслідки цього колосальні. Та якщо пандемія явище абсолютно нам не підвладне, тож довелось якось пристосовуватися, то Брекзит ми самі на себе накликали. А тепер страждаємо від нестачі робочої сили. І фермер Ділі, і його колеги завжди наймають додаткових сезонних працівників напередодні Різдва. І поки Велика Британія була у складі ЄС, проблем із цим не виникало. Східноєвропейські мігранти із бідніших країн не втрачали нагоди підзаробити. Та після Брекзиту умови в'їзду та праці в країні ускладнилися. І сезонна робота на фермах європейцям стала просто невигідна. Нам довелося підвищити заробітну плату, щоб заохотити людей працевлаштовуватися, але це не допомогло. Ми можемо і надалі збільшувати зарплати, але, на жаль, це відображатиметься на вартості птиці в крамницях. І найбільше постраждають від цього пересічні покупці, які і так витрачають на їжу половину заробітку. Фермерські асоціації попереджають про дефіцитне Різдво. На полицях супермаркетів не вистачатиме не лише індички, а й курятини, свинини, навіть новорічних ялинок та іграшок. І найбільший парадокс, що всього цього добра в країні повно, але продукція залежується на виробництвах та складах. Нам потрібно більше працівників складів та більше водіїв вантажівок. Наша індустрія отримує 50% річного прибутку в місяці перед Різдвом, тому цей період дуже інтенсивний, і без додаткових рук нам складно задовольняти попит. Наразі портові склади в країні переповнені, а контейнери з імпортним товаром доводиться розвертати назад. Через нестачу далекобійників продукцію не встигають розвозити в місця продажу. Та порушення ланцюгів постачання – проблема не лише Великої Британії, а й інших великих країн. І здебільшого це спричинено пандемією коронавірусу та сплеском попиту. Зокрема, у Сполучених Штатах теж прогнозують дефіцит іграшок, корму для тварин і навіть туалетного паперу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». До інших тем. ЄС планує відкрити посольство в Афганістані, аби допомогти Євросоюзу лобіювати захист прав людини в країні та змусити талібів виконати їхні зобов'язання. Водночас в ЄС наголосили, відкриття дипмісії не означає визнання влади Талібану. В Україні стрімко погіршується економічна ситуація. Десяткам тисяч афганців Талібан запропонував працювати за пшеницю. Така програма боротьби з голодом діятиме у великих містах, зокрема в Кабулі. У столиці до оплачуваних зерном робіт, риття каналів та снігозатримувальних терас планують залучити 40 тисяч людей. Після дуже тривалого і нестерпного джихаду розпочинається джихад з відновлення країни. Ми намагаємося вивести наших людей із ситуації, що склалося, та допомогти їм економічно. Також надійшла глобальна гуманітарна допомога. Ми організовуємо і розподіляємо її, зокрема, це продукти харчування та одяг. Усі проблеми ми владнаємо. Ізраїль оголосив про будівництво 1300 нових будинків на західному березі Йордану. Звести їх мають намір у 7 населених пунктах, найбільше в місті Аріель. Ну, крім того, мають обговорити пропозиції щодо спорудження іще 3000 будинків. Такі плани обурили палестинців. Міністерство закордонних справ автономії заявило, що вони матимуть катастрофічний вплив на зміцнення довіри та можливе досягнення миру між Ізраїлем та Палестиною. Майже півмільйона ізраїльських євреїв живуть у поселеннях на західному березі річки Йордан, на землі, яку палестинці вважають частиною своєї майбутньої держави. І згідно з міжнародним правом, такі селища вважають незаконними. На Сицилії знову прокинувся вулкан Етна. Лава вивергалася протягом 2 годин. Попіл накрив вулиці і дороги 2 містечок, розташованих неподалік. Місцеві медіа повідомили про обвали на східному боці Етни. Цьогоріч найактивніший вулкан Європи вивергався вже понад 50 разів, в останнє минулого місяця.
Північ Каліфорнії пішла під воду. На регіон налетів потужний шторм. Рясні зливи спричинили паводки та сходження силових потоків. Через пошкодження лінії електропередач без світла залишилися столиця штату, місто Сакраменто. Місцева влада розгорнула пункти евакуації та видає людям мішки з піском для захисту від підтоплень. І це після руйнівного літа, яке принесло рекордну посуху та пожежі. За попередженням синоптиків, вигорілі ділянки – найнебезпечніше місце для утворення паводків, адже вода там стікає дуже стрімко. Дерево вдарило в нашу головну спальню в кутку і ковзануло по будинку на нашій автомобілі. Це два поверхи, а гараж там внизу. Гараж добрий, але машини затиснуті, а дах увесь зруйнований і оподильються усередину будинку. Справа Болдвіна. У Штатах поліція досі не змогла висунути обвинувачення за фактом смерті на знімальному майданчику фільму «Іржа», де від випадкового пострілу актора загинула операторка. Чого чекають і як проходить розслідування сенсаційної справи, Дмитро Онопченко стежить за ситуацією. Трагічний інцидент, ненавмисне вбивство чи злочинна необережність? Поліція досі не визначилася із кваліфікацією подій на знімальному майданчику фільму Алека Болдуїна. Офіс шерифа міста Санта-Фе, а саме він проводить розслідування, як ключовий доказ шукає запис трагічного інциденту, під час якого загинула Галина. Запросив санкцію суду на вилучення всіх плівок, одежі та електронних засобів, включно із особистими телефонами членів знімальної групи. Преса також отримала доступ до перших свідчень, які дав слідству помічник оператора. З'ясувалося, в момент пострілу актори проводили репетицію. Хатчинс шукала найкращий кут для камери, тому і була просто на лінії вогню. Зйомку на її камеру в цей момент не проводили, але будь-які випадкові кадри, зняті навіть телефоном, можуть допомогти зрозуміти, що сталося. Попрощатися із Галиною Хатчинс у Лос-Анджелесі цими вихідними прийшли рідні, друзі, колеги, які працювали з нею під час зйомок різних фільмів. Я працювала із Галиною на зйомках фільму «Blind Fire». Вона була неймовірна жінка. Ми всі шоковані. Шок також викликають факти, а їх все більше, що життя молодої жінки забрала халатність. Друзі Галини підозрюють, що на знімальному майданчику, аби заощадити, нехтували правилами безпеки. Вони урізали все, що могли, знехтували безпекою, яка мала бути на майданчику на першому місці. Скажу вам, як продюсер, є конкретний винуватець. Той, хто наказав, бережіть бюджет, зробимо все дешево. Імен поки не називають, але мають на увазі не актора. Вже відомо, що сам Алек Болдуїн не знав, що зброя заряджена бойовим набоєм. З'ясувало з джерел у слідчій групі агентство Associated Press. Начебто помічник режисера передав актору пістолет і сказав, що в ньому лише холості. Проблема в іншому. І ось на що натякають друзі Галини, коли кажуть про спроби заощадити на безпеці. Преса з'ясувала. Та ж «Нью-Йорк-Пост» пише про це у сьогоднішньому номері. Відповідальною за зброю у групі була така собі Ханна Гутереш-Рід, 24-річна колишня модель. Ось вона на фото. Дівчина практично без досвіду. Більшості нюансів цієї роботи вона вчилася самотужки. Визнавала, що заряджати зброю холостими набоями було найстрашнішим для неї. А фільм Болдвіна «Іржа» – лише другий досвід роботи зі зброєю для неї. І станом на зараз все виглядає так, що це фатальна необережність Гутереш і призвела до трагедії. Але слідству доведеться ще багато із чим розбиратися. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Колумбії затримали найбільш розшукуваного наркобарона. Ватажка клану Затоки, відомого за прізвиськом Отоніель, захопили в його маєтку у джунглях. У спецоперації взяли участь 500 військовиків та поліцейських, залучили 22 вертольоти. 50-річного злочинця звинувачують у контрабанді кокаїну до США, убивстві правоохоронців та вербуванні дітей. Президент Колумбії назвав арешт Отонієля найсильнішим ударом по наркоторгівлі з часів затримання Пабло Ескобара. За останніми повідомленнями, затриманого ділка екстрадують до Сполучених Штатів. Китай зменшить використання викопного палива у планах скоротити споживання до 20% протягом найближчих 40 років, натомість нарощувати потужності невикопних енергоресурсів. За ті ж 40 років збільшити споживання зеленої енергетики на зеленої енергії, вибачте, на понад 80%. Також Китай має намір зменшити викиди вуглецю до 2030-го більш ніж на 65% порівняно з 2005 роком. Нагадаю, Китай
очолює рейтинг країни з найбільшими викидами СО2 в атмосферу. Ну, а друге і третє місця посідають, відповідно, США та Індія. Найбільше у світі оглядове колесо відкрили у Дубаї. Атракціон розташований на штучному острові в Перській затоці. Його назвали «Айн Дубай», «Око Дубая». Дивовижні краєвиди відкриваються з майже півсотні кабінок. Організатори кажуть, на колесі можна влаштувати будь-який захід від романтичної вечері до конференції або ж весілля. Працюватиме атракціон цілодобово, а один оберт триває 38 хвилин. Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують випуск подробиць. Він вийде в ефір о 20:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.